Миколаєві нагородили волонтерів та презентували книгу «Морський вузол». Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. Вітаю. Волонтерів та військовослужбовців нагородили у День Збройних сил України в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. В залі присутні військовослужбовці з різних частин Миколаївського гарнізону, ветерани АТО та ООС, волонтери. По черзі їх викликають на сцену. Серед присутніх Олег Хусаїнов. Працюючи відеооператором, паралельно, як волонтер, почав їздити до зони АТО з 2014-го, за що й отримав відзнаку від президента України. Фактично, от скільки тривало АТО, стільки ми туди і їздили. Усяке бувало. Ну, за деяке взагалі і пригадувати не хочеться, тому що війна – це війна. Ну, а так, те, що ось це, в принципі, це не моя заслуга. Це заслуга тих волонтерів, з якими ми туди їздили, які не побоялися на передову на нуль. Обстріли, не обстріли, хлопцям треба привезти. Ну, ми не відставали, і слава Богу. Увага і маленьким волонтерам. Я малював малюнки, мама їх клала в мішки і передавала військовим. Потім я почала в волонтерському посту, і там я готувала військовим бутерброди, і набивала їм сок та чай. Після нагородження розпочалась друга частина. Це театралізована програма з уривками з вистав нашого драматичного театру разом з військовим оркестром військової частини А-2062 Військово-морських сил України. Ми сьогодні прибули в мій особовий склад військового оркестру Південної військово-морської бази. Наразі вже військово-морська база «Схід» у нас називається. Але ми сьогодні як глядачі, ми як святкуємо це свято, тому ми просто підтримуємо наших колег. Дуже раді, що Збройні сили України нас сильні, тримаються і ніколи на коліна не впадуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва презентували книгу генерал-майора Служби безпеки України, учасник антитерористичної операції В'ячеслава Савченка. Роман має назву «Морський вузол». Чому «Морський вузол»? Тому що события якби зв'язані. Чому «Морський вузол»? Тому що події якби пов'язані з початком війни, початком, зародженням, встановленням добровольчого руху в Україні. Ось у конкретному місці, на Азові. Тому події пов'язані з морським узбережжям. Ну і сплетіння долі – це, котре ми виписали, взагалі-то символічне. Народилась така назва. Першою спробою описати події, які пережив, для В'ячеслава Савченка стало створення фотокниги. Ця книга, вона з'явилася етапами. Спочатку з'явилася, її перша глава з'явилася у вигляді фотороману, який ми взагалі-то зробили. Там є ще певний творчий колектив, котрий допомагав мені її зробити. Тобто я написав сценарій, написав текстуру, а потім все це зняли і зробили невеличкий фільм, і виклали його в YouTube. Але емоції вимагали виходу, тому фотороману виявилося замало. Захотілося написати повноцінний роман, говорить автор. Спонукало те саме, що спонукало Україну встати у березні 2014 року. Знаєте, був якийсь потужний підйом. Ось у мене він вилився у те, що цей підйом патріотизму, підйом хорошого чогось такого. У мене він трансформувався у те, що мені треба було якось емоції ці передати. Олександр Бондаренко познайомився з В'ячеславом Савченком наприкінці минулого століття. У 2014-му бачилися у зоні проведення антитерористичної операції. Каже, товариш кілька разів звертався до нього, коли писав книгу, аби більш реалістично описати військову специфіку. У підсумку Олександр Бондаренко став прототипом одного з героїв роману. Там все написано. Саме вся історія. Як я пішов туди, як я воював, що зі мною відбувалося і як закінчив. Людмила Савченко, мати автора. Говорить, В'ячеслав володіє літературним талантом, і «Морський вузол» не можна вважати його дебютом у цій сфері. Він з дитинства писав чудові вірші. Він романтик, він лірик, він такий, розумієте, він завжди чудові привітання писав віршованою формою. Тому він мені з армії присвячував, він пісні писав. В'ячеслав Савченко написав книгу за півроку.
Вона вийшла накладом у 10 тисяч примірників. На морському вузлі автор зупинятися не збирається. У планах – продовження життєвої історії героїв роману. Наступна книга буде про повернення персонажів до мирного життя. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я прощаюсь з вами до 8:00. І наразі передаю слово у студію «Нового дня» своїй колезі Олені Клепі.